Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Як вплинула війна на екологічний спосіб життя українців? Від чого відмовились вони? І справді, як зараз ситуація відбувається? Саме з цим питанням звертаємося до нашого гостя, який займається екопроєктами. Це Георгій Ардотелі, засновник навіть не одного екопроєкту. Це і картон, картонне виробництво, і виробництво виробів з картону різного рівня. І ще також у вас є екологічна косметика. Так. Тож сьогодні будемо говорити саме про це. Отже, для українців, чи щось змінилося? І як у війну ви працюєте? І чи українці відмовилися від чого-небудь екологічного? І справді ми зараз розуміємо, що ситуація так складається, що дуже багато різних чинників, які впливають на вибір нас, як споживачів. Дякую, Юль, за запрошення. Чи змінилась поведінка от з точки зору там споживчої поведінки? Та, мабуть, так, тому що з одного боку є зростання цін, і воно обумовлене багатьма чинниками. Це з одного боку і логістика, і вартість транспорту, і так далі. І взагалі собівартість продуктів. З іншого боку, екологічність зміщується як на другий план при виборі якихось продуктів, якщо ми кажемо про споживання в такому битовому сенсі. На сьогодні, мабуть, якщо раніше екологічність все ж стояла там на першому місці, особливо все, що стосується там дитячих товарів, товарів для дому. Мабуть, тої самої там хімії для прибирання там і так далі, то зараз першим чинником для при виборі є все ж таки ціна. І нинішня ситуація в Україні, вона ніяк не сприяє розвитку екологічних напрямків або екологічних продуктів. Це коли ми говоримо про саме споживчий такий сегмент. Якщо говорити про якісь екологічні ініціативи, то, в принципі, те, що я помічаю, то тут навпаки якось більше об'єднались, їх стало більше стало напрямків. І, не знаю, ця от звичка, навіть не звичка, а з'явилася така суспільна відповідальність. Вона підсилилась під час війни, і люди більш, більше про це замислюються, більше приймають участь, долучаються до таких проєктів. Так, тут я з вами погоджуюсь, але хочеться одразу відмітити, що, наприклад, такий найпростіший приклад – це те, що ми можемо, наприклад, запакувати наші продукти в супермаркетах. Так? Тобто так. Після закону ми вже почали замислюватися і думати, чи ми будемо купувати той пакет там, за 1.20 гривень, наприклад, так? Чи ми покладемо все в один, наприклад. Я не знаю, так, знову ж таки, це якщо говорити про економію там, чи про щось інше. Але все ж кукурудзяні пакети, вони також зараз досить такі розповсюджені. І тут теж є такий момент, треба чи не треба, варто чи не варто, можемо ми зараз чи не можемо. Ось так. Коли прийняли цей закон, то я помітив, що спочатку люди, як завжди, були проти, їм не подобалось, тому що ці нові пакети, вони там не такі, з точки зору, там, витривалі там, і так далі, там щось там трошки дорожче вони. Там, і взагалі, раніше вони були взагалі безкоштовні, оці маленькі. А зараз те, за чим я спостерігаю, що більше покупців, це ми такі особисті, більше людей ходять з шопінг-бег, так, оці, з льону, з шоперами, так. І їх більше купують, і з ними просто ходять в супермаркет, навіть великі супермаркети. Я не кажу про повсякденні якісь покупки, а великі покупки, і прям
і на це приємно дивитися. Ну так, це є. Це теж дуже помітно. І я так сподіваюся, що свідомість українців змінюється і в кращий бік. Ми починаємо вже думати про екологію, думати так. про те, як би нам взагалі жити зараз, тим більше після таких техногенних катастроф, які ми переживаємо кожного дня, ми розуміємо, що треба дбати, треба робити все можливе, те, що стосується навіть кожного з нас. Тобто ми вже не говоримо про ті речі, які взагалі варто глобально змінити, так? Але так. ми зараз дбаємо про взагалі ситуацію з екологією. З приводу цих продуктів, які от ви виготовляєте, на які ви звертаєте увагу, ось як з вашим бізнесом і з вашою справою? Чи щось змінилося у війну? Ні, ми зросли. Навпаки. Навпаки. Все вийшло навпаки, і це дуже добре. Ми відновили роботу 27 лютого минулого року, тобто ми два дні було таке стану подумати, так? На подумати, так, на третій день ми вже всією командою вийшли на роботу. Мабуть, як і всі задумались над тим, що ми можемо зробити просто для людей. Оці там декілька ночей в бомбосховищах. Перші дні вони були в жахливому стані. Це зараз їх поприбирали там і так далі. А от перші дні, я пам'ятаю, просто друзі, знайомі скидали фото, що там відбувається, що просто присісти не йде навіть там. І ми почали виготовляти стільці, лавки. Щоб сидіти в бомбосховищах, так? З картону? З картону. Вони легенькі, зручні, збираються, розбираються. Тобто, і ми десь місяць попрацювали, от якраз скільки у нас було картону, ми весь на складі весь запустили на такі вироби. Мабуть, як і всі так робили, всі виробники, наскільки я знаю, серед моїх там знайомих в моєму оточенні всі в цей період працювали саме для людей. Потім вже ми задумалися, як працювати далі, тому що все одно це бізнес, це треба платити ту ж саму зарплатню. Так, нам дали десь якесь відтермінування по оренді, там знижки і так далі, але все одно є витрати, і нам треба заробляти. І ми десь за місяць, в травні отримали європейські сертифікати. І вже в вересні ми відкрили перший інтернет-магазин з партнерами в Польщі. З нашими будиночками для дітей, такі іграшки. Зараз ми є в Польщі, зараз ми є в Румунії. І на цьому поки що все зупинилось, тому що просто не вистачає потужностей виробничих. Ми не встигаємо. І те, що ми помітили в цьому році, що відновили роботу багато компаній, і у нас ще замовляють там. Теж, якщо у бренда є еко на якась направленість, то вони у нас замовляють стелажі для реклами, якісь борди і так далі. Намагаються замовляти з екологічних матеріалів, і ми виготовляємо з картону, який вторинної переробки і підлягає ще в подальшому переробці. Тобто цей картон, який вже використаний вами, може теж перероблятися так, і так, надалі. Так, от бачите, як добре. Скільки разів, до речі, може так проходити ось це коло? Здається, безліч, тільки з кожним кроком. Тонше стає. Ні. Так, його стає трошки менше, і він стає іншої якості і властивості інші. Тобто, мабуть, один із таких фінальних етапів, який ми можемо бачити, це всередині твердих обкладинок в книжках. Сучасних, які випускаються, то у них якраз такий сіренький, не дуже гарненький, такий, але міцний картон. Оце, але і він навіть підлягає там подальшій переробці. А що з нього можна робити? А теж переробляють на папір, на картон. Просто він не такий презентабельний. Тобто з нього не зробиш вже коробку чи упаковку, яку покажеш зовні. Тобто його зовні ще приходиться обклеювати і якось наносити якісь додаткові матеріали. Але всередині він... А от скажіть, як ви думаєте, насправді, чи вистачить нам такої сировини? Адже з кожним разом ми розуміємо, що менше є взагалі і дерев, і усього іншого,
В світі. Я не говорю зараз лише про Україну. Ну, якщо говорити саме про деревину, є тут все залежить від країни. Глобально більшість країн розвинутих, навіть ті, які там, ну, не знаю, на другому, да, якогось, то вони вводять правила, вони вводять якісь норми, вони намагаються зберегти природні ресурси. Та навіть якщо взяти, ну, не навіть, а якщо взяти Україну, то в Україні теж є норми і правила. Тут питання, наскільки чітко їх дотримуються, але вони є, і вони направлені на те, щоб зберегти ці ресурси і відновлювати їх. Тут ще теж питання дуже важливе, що виробники там той самої деревини, з якої потім вже і роблять папір, в тому числі, з якого ми робиться картон, так, з яким ми вже працюємо, то тут питання відновлення. Тобто, так, є просто промислові засадження лісів, і просто воно було повинно відповідати. Тобто, скільки забрав, стільки повинно додати. Ще навіть більше, мабуть, тому більше, що довший час для вирощування. Так, ми ж розуміємо, що це скільки років? 30 років треба, щоб приблизно 15-30, щоб все залежить від деревини. Тобто, в принципі, в Україні у нас з точки зору там законодавчої бази, норм, все добре. Тобто, ми десь, ну не десь, ми на рівні там європейських країн, і наша законодавча база не гірша, ніж у них. Так, вона потребує якихось там коректировок, і це робиться, і те, що я чую, бачу з точки зору там активістів, які працюють саме з законодавчою базою, то є рухи, і вони правильні. Так. А скажіть, будь ласка, хто ж попереду, з які країни попереду виробництва екологічної продукції, і взагалі хто, на кого можна рівнятися? І ось ви в своєму виробництві з ким найчастіше співпрацюєте, аби справді розвивати і свою справу, і щоб, можливо, мати однодумців? Ну, з точки зору бізнесу, нам ще під час карантину довелось локалізуватись. Тобто, чим ближче постачальник, тим краще. Ми сам картон не виготовляємо, ми з картону вже робимо подальші вироби. Є в Дніпрі виробництво картону, гофрокартону, який ми використовуємо. Вони теж, наскільки я знаю, намагаються купувати українську сировину, українських виробників. Так, є частка імпорту, але в інших продуктах, тобто більш таких дорогих продуктах, там коробки там, і так далі. Але вони теж намагаються працювати з українською сировиною. В принципі, якщо подумати, то у нас вже, мабуть, досталь паперу, просто якщо налагодити оцей момент переробки, то на нас можуть рівнятися. Так, можуть і на нас рівнятися. Ось як. Бачите, як добре. Ми раніше думали, що ось в Україні не настільки потужно все, так? Куди ще йти. Ну, і справді, і зараз є куди ще, але так, все одно, якщо так, ми зараз вже глибоко можемо розглядати ці питання, то ми розуміємо, що у нас в Україні не так все. У нас зручніше. Я би сказав, що Україна дуже зручна країна з точки зору стартапів, з точки зору запуску проєктів, з точки зору запуску бізнесу. Набагато зручніше, наприклад, ніж та ж саме, навіть Європа і найближчі на країни, які у нас є в Європі. Тому що там все ж більш бюрократії, більше треба дозволів, більше якихось моментів. Тобто тобі просто підготовка до старту бізнесу займає дуже багато часу і ресурсів. А в Україні все набагато простіше. Тобто, в принципі, почати маленьке виробництво ти можеш, просто відкривши ФОП, через там Дію, там через 2 хвилини, і в принципі орендувавши або маючи там приміщення невеличке, ти можеш вже стартувати якийсь бізнес, там не знаю, збирати скляні пляшки або пластикові, переробляти їх в якісь вироби і продавати. І в принципі тобі ніхто не забороняє це робити, і немає таких ось жорстких норм. Так, це дуже добре.
Так. Ну, тобто це зараз вже змінилося в Україні все, ну, останні 5-10 років. Так, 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 так. Ну, раніше теж у нас все було складно, тому що тобі доводилось кудись ходити, десь там відкривати щось, там подавати документи і так далі. Останні роки, те, що я бачу, ну, на своєму досвіді, ведення бізнесу в Україні стало набагато легшим. Так, є свої нюанси, як і в інших країнах, нам просто здається, що десь там за кордоном десь щось краще і зручніше, і ніби вони там трошечки попереду нас в розвитку там і так далі. Насправді я зіткнувся з тим, що вони відстають, от, запускаючи проекти в Польщі, в Румунії, в деяких моментах от в сфері IT, там якихось ресурсів, які ми використовуємо там, банкінгу, ну і так далі. Тобто там все не так вже і мальовничо, красиво, як нам здається. Насправді в Україні все дуже чудово. І я пишаюсь тим, що я тут, і я можу тут працювати і з нашими людьми. Чудово. Так. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. А знаєте, з приводу того виробництва, про яке ви говорили, це інше вже, ще один з проєктів ваших, так? Це виробництво різних засобів для догляду, так? Так. Це у вас там косметика, шампуні, що у вас ще є. З сировиною є проблеми? Чи де ви її берете? Чи можемо ми, використовуючи наші ресурси природні, ті, що є в Україні, виготовляти саме таку продукцію? Тут складніше, тому що якщо говорити про сертифіковану екологічну косметику, ну, по-перше, у нас є в Україні сертифікуючий орган або знак відповідності екостандартам, але мені здається, в ньому не вистачає маркетингу, тобто він не такий розвинутий з точки зору споживача. Тобто, коли споживач бачить цей знак на упаковці, він ні про що не говорить. Угу. Ми отримували сертифікат німецький. Це BDIH, це німецька асоціація, яка займається, здається, 70-х років, саме екосертифікацією. Вони з агросфери вийшли і потім вже там перейшли, ну, тобто сертифікують майже будь-яку. Їм довіряють вже. Так, так, так. Угу. І, ну, вони входять в таку коаліцію, тобто є п'ять основних сертифікуючих органів саме екологічної косметики в Європі. Вони об'єднані під одними правилами. Тобто я вважаю, що в Україні теж повинен з'явитися саме такий продукт, який буде мати теж такі самі високі стандарти і буде сприйматись на рівні з цими європейськими сертифікуючими органами. З точки зору сировини, Україна дуже багата на рослини з активними компонентами, тобто використання екстрактів різного типу в косметиці, ну, можливе. Але якщо ми говоримо про базу, тут трошки складніше, це все одно хімічне виробництво, і у нас його немає. Ну, тут насправді причина не в тому, що ми не можемо або не хочемо. Причина в тому, що у нас немає внутрішнього ринку. Тобто немає тієї величини там споживання, щоб був окупний проєкт. Ви думаєте, не захочуть? Я впевнена, що багато українців захочуть користуватися екологічним продуктом. Ну, давайте, навіть якщо 30% всіх споживачів перейдуть, всього цього мало для того, щоб запустити таке виробництво. Тому тут тільки з розрахунку на експорт можливо, але, ну, я, на жаль, досі не чув про такі навіть задуми. Пане Ігорю, як ви думаєте, от над чим нам варто би замислитись, це вже останнє буде питання, аби справді змінити щось? Ось ви кажете, що українці мало людей користуються екологічними засобами, так? Ну, це справді тут зумовлено багатьма причинами. Це дорожче, набагато дорожче, аніж так використовувати хімію, аніж користуватися в побуті побутовими різними засобами, так? Але все ж, якщо ми дбаємо про себе, про своє здоров'я, в першу чергу, то ми, мабуть, повинні замислитись про щось. Ну,
Перше, то, що я, коли відповідав на перше питання, я мав на увазі, що просто ситуація в країні у нас дуже складна, і це зумовлює споживача просто, ну, по-іншому поводитись, більш прискіпливо ставитись до ціни, і тому обирають більш доступні продукти. І при виборі екологічність не стоїть на першому місці. Але це пов'язано тільки з тим, що ми живемо в такому, ну, у військовому стані. Так? Але якщо говорити про довоєнний час, я думаю, що після перемоги ми повернемось до цього тренду і він буде зростати, то навпаки, якраз споживачі, особливо якщо говорити це жінки, тому що чоловікам це не дуже цікаво, тобто шампунь один для всього. От жінки більш прискіпливо ставились до продуктів. Вони читали там склад обов'язково. Тобто є якісь там тригерні такі компоненти. Знаєте, як була історія з єшками, в косметиці, в принципі, є така ж сама історія, просто там інші назви в складі і там вичитували. Тобто я, ну, так, це ж дуже добре. Так, це так, значить, так. Це говорить про те, що користується. І обирали якраз продукти, які менше шкодять, або які мають напрямок. Ну, я вам хочу сказати, може бути два однакових екологічних продукти з однаковим складом, але одна компанія займається там вторинною переробкою упаковки, більш відповідально ставиться з точки зору виробництва. І навіть ці фактори, ну, переважали при виборі. Я думаю, що ми до цього повернемось, і все обов'язково буде супер. Пане Юрію, я впевнена в тому, що українці хочуть перейти на екологічно чисті і сировину, і виробництво, і так, споживання таке. Так. Адже нам це дуже потрібно, і тим більше зараз, коли ми так усі дбаємо про екологію і хочемо, щоб у нас було ще краще в країні. Я вам дуже дякую, Георгій Ардателі. Сьогодні дякую. Був у нашій студії. Дякуємо, що приїхали, знайшли час, і дуже сподіваємося, що українці будуть дбати про екологію в першу чергу. А ми зустрінемося за декілька хвилин.